Я на кораблевій переправі. Такий великий корабль там, туристичний, круїз. А ми перепливаємо на другу сторону річки. Такий корабль великий. Сумка моя. Вон бере. Така красота, весь Ванкувер. Там ще якась баржа, грузовий, з контейнерами. Класі. Порт грузовий. Кораблі стоять на розгрузку. До причала пристань. Такі гори вже найближчі. Вже хоч темні трохи вже, тільки сині. Здалека видно. Такий вид з причала. Міста. Кораблі вже з тої сторони. Ванкувер. Гусаки. Іду на. О, щось газує. Вже стартанув Сібас цей. Сібас стартанув далі в другу сторону. Дивіться, як газує. Добре, рве. Навирає добре обертів. Дивіться, газує кінь. Місто тисне. А який вид гарний, а? Ванкувер, Канада. Сібас. Водний автобус називається. Переправа така. З Вест Ванкувера в Ванкувер. І що я маю? Зараз на фоні покажу. Уху! Starbucks кава. Капучино купив собі. І печенька. В Америці колись їли такі печенька. Starbucks дуже вкусні. Думаю, що такі самі купив, бо там різні, може, є смаки, як із ізюмом, ще щось. Шоколадом це було. О, такий вид вам. Пишіть коментарі. Ставте мені вподобайки. Все буде супер-пупер. Місто Ванкувер. Я у Вест Ванкувер. Водна переправа. Сібас називається. Я прийшов поїсти Макдональдс. Маю, перший раз пробую таке. Маккріспі. Маккріспі називається так. Макчикен, ні. Чикен кріспі. Така булочка. Не знаю, що така булочка має бути. Маккріспі, не знаю. Вже в майонезі. Картоплю фрі взяв і 7-Up з магазину купив. Двохлітровий. За 3 бакси десь. Тут зараз куплю стакан за 1,5 бакса, я не вип'ю так багато. 2 літри. Все. Красота. Повно людей. Різні кораблі тут навкруг. Багато людей не знімає. Ще місто вам раз покажу. Ванкувер напроти. Смердіюче місто. Заходжу на цей корабель. Тазик. Бач такий цей. Перекус сісти, наперед маю, думаю наперед, давай, іди рвуться туди, сяди наперед. Ванкувер напротив.